Монетка під ялинку. Сьогодні в Нацбанку презентували коштовні подарунки до Нового року – нові пам'ятні монети. Кажан, що розкинув крила на тлі земної кулі, адже 2012 рік, що завершується, був присвячений цим нічним створінням. В Україні 26 видів кажанів і всі вони занесені в Червону книгу. У світі цей рік оголошено ріком кажана. Національний банк з цього приводу випустив таку ж монету. Це монета позасерійна, її тираж 20 тисяч штук і номінал 5 гривень. Охочі до пам'ятних грошових одиниць зможуть придбати монетки з Нейзільберу з зображенням летючої тваринки вже у понеділок. Не обійшли увагою і ще одного представника фауни. Наступний рік змії вшанували вже у срібній грошовій одиниці номіналом 5 гривень. Вона стала сьомою у серії «Східний календар». Вона виконана в тому ж самому стилі, як і всі попередні. От у нас зображена в такому клубочному стилі змію. Як вже і в попередніх монетах, замість ока тут камінець, щоб монета була така більш цікава. Ця монета вийшла тиражом 25 тисяч штук. Поки що срібного зображення талісману наступного року у Харкові небагато. Відкарбовано лише частину тиражу. Однак у Нацбанку, кажуть, підвезуть ще. Обійдеться така зеленоока краса у 410 гривень разом із футляром. Серед пам'ятних монеток, що можуть зацікавити поціновувачів, є й 10-гривнєва стерлядь прісноводна і синагога в Жовкві. Пам'ятні грошові одиниці обмеженого тиражу ще до їх виходу у обіг стають раритетом серед нумізматів. Та найбільше харків'ян цікавлять золото та срібло вищого гатунку. За даними Нацбанку, Харківщина серед лідерів продаж саме таких інвестиційних монет. Оксана Чепуренко, Володимир Борах, агентство телевидения новости.